Всім привіт! Це наступне відео про оприскувачі для мотоблока. По просьбі підписника роблю таку добірку. Ви підписуйтесь на канал Вовани. Ну і так як скоро вже весна, а зимою ми готуємося до весни, і тому вирішив зробити таку добірку, де зібрав такі непогані варіанти оприскувачі для мотоблоків. Ось дивимося, такий непоганий варіант, зроблений як адаптером. В принципі, їде не швиденько. Мотоблок не важкий. Справляється непогано. Непогано розпилює, і захват величенький. В принципі, мені здається, можна було б їхати і швидше. А ось теж такий непоганий варіант. Дивіться, прямо на мотоблоці установлений такий оприскувач. Не треба вже адаптера ніякого, ну але ж треба за ним ходити пішки, що теж не дуже зручно. Ну, але мені здається, мінус такого варіанту те, що все летить в тебе, так як оприскуюча рідина попереду тебе, і воно все летить на тебе. Навіть коли вітру нема, все одно на тебе попадає. Ну, це, мабуть, не дуже воно зручно так. Якби як попереднє відео, то воно все йде ззаді. А тут, бачите, зроблено отак. Компактність, да, плюс. Ну а те, що звичайно воно летить на тебе, це не дуже зручно. Ну, ось такий варіант прикольний. Непогано. Ну, ось теж величезний захват такий. Ну, тільки мені, я ж кажу, здається, що треба більшу швидкість. Дуже воно його прям заливає, мабуть, там. В принципі, воно розпиляє дуже гарно, тому можна їхати і швидше. Ось цей теж варіант. що на мотоблоці встановлений. Ну і тримати, звісно ж, на вісу треба на руках, тому що по-любому воно переважує вперед. Ну а це ось такий варіант теж мені сподобався. Така прям бочка величенька, зроблений адаптером і насос від ВОМ. Бачите, такий насосик, вже не електро, як було це в попередніх, а вже привід від насосу йде. Насос качає. Прикольний варіант такий. Це і пошвидше їде. Я ж кажу, швидкість треба більшу, тому що воно розпилює непогано. І полетів кукурузку бризкати. Непогана штука. Такий оприскувач. Ну, а це такий невеличкий захват. Скільки там? Мабуть, 7 форсунок. Нормально. Наприклад, для картоплі, щоб побризкати, такого достатньо, не треба там величезні захвати робити. А, наприклад, 7 рядів ти захвачуєш спокійно. Гарний варіант, мені оцей сподобався. Варіант, компактність, маленький, невеличкий захват. Ну, теж, я так розумію, бризкає кукурудзу, заросла. Сплошне футбольне поле. Але треба якийсь маячок робити, ну або ж розмічати, пройтись порозмічати спочатку, а потім вже бризкати. Або робити якийсь маркер, щоб було видно, де ти проїхав. Ну так, да, така як кукуруза там посіяна. Ну ось теж такий невеличкий варіант на 7 форсунок. Непогано розпилює. Дуже гарний варіант. А ємкість величенька, тобто хвататиме там набагато площі. Що, друзі, отака добірка була. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгору. Пишіть у коментарях, яку б хотіли ви ще побачити добірку. Як збереться достатньо інформації, я обов'язково зроблю. А так, до нових зустрічей і па-па!